це насправді вже друга частина нашої співпраці з словацьким посольством. Через сьогодні був приїжджав пан посол Павел Віздак, який також за його сприянням ця допомога сьогодні прийшла до Патріаршої Федерації Мудра Справа, а відтак Патріарша Федерація Мудра Справа буде далі її розповсюджувати. Це і Одеса, це Миколаїв, це Берислав, це на Херсонщину, це Харків, Суми, Звягіль, Київщина, Макарів, Буча, Охмадит, лікарня дитяча, є тут потрібні для них речі. Тому по тій нашій мережі це все буде роз'їжджатися. Я дуже радий, що є така змога сьогодні бути тут і віддати словацьку допомогу гуманітарну. Це якісь речі, одяг, медицинське обладнання або для лікарні якісь обладнання. Я дуже радий, це допомога з нашого Міністерства внутрішніх справ. Просто, я не знаю, коло 200, більше як 200 тисяч євро. Це, як було сказано, це вже друга допомога зі Словаччини. Я дуже радий, що вона хоч трішки якось допоможе людям, які її потребують. Зараз, до речі, у рамках співпраці з посольством Словаччини, урядових програм різних, які ми робимо, Патріарші Мудра Справа, Патріарші Фундації, очевидно, що дуже помітно, що допомога зменшується. Третій рік поспіль війни бачимо, що виснажуються не тільки тут ми в Україні, але також донори дуже сильно. І така допомога є дуже цінна, дуже потрібна. Та? Тому що насправді, коли я завжди кажу, так важливо, щоб руки церкви, храмів наших не були порожні, то завдяки ось цій допомозі ми побачимо, що руки наших парафій не будуть порожні, бо будуть мати що роздати. Тим більше це все нові, якісні речі, які зможуть люди, вимушено переселені особи чи інші, скористатися з тих добрих, якісних речей.